Воно мені ночами снилося, цей вулик церква. В селі Гриньки, що на Лановеччині, є унікальна церква, що знаходиться у вулику. Збудував її 68-річний Микола Оришкевич. Каже, ідею виношував довго, а от побудувати зміг за 3 місяці. Сниться мені, я врано встаю, собі ті розмірів, тут треба все вмістити, щоб воно все вписалося. Тут є 10 вуликів, 10 жилосіней тут. На 2 на 2. Такий квадрат, щоб 10 вуликів тут вмістити. Я врано встаю, пишу ті розміри, воно мені сходиться так потім. І почав будувати собі. Приїжджають сюди навіть з Києва. Пан Микола каже, що бджолина терапія в останні роки користується попитом. І дядько з Києва приїжджає все время. Він такий хворий, у нього хвороба Паркінсона. Трасений. Не міг нічого, він ні взутися, ні в руки нічого взяти. Ні. То він десь в інтернеті вичитав і приїхав прошлого року 20 разів. Приїжджав. Того року 10 разів був. Такий сеанс, 10 разів треба, по 2 годинки полежати. Микола Іванович займається бджільництвом вже понад 40 років. Щороку майструє нові види вуликів. Нашій знімальній групі показує модернізований, який поселить бджолину сім'ю уже навесні. О, тут наставлено буй баночок. І вже як вони нижній корпус заповнять все, мало їм вже місця, вони всі підуть вверх сюди в банки. І тут наклеюються такі 2 полосочки в банці з воску, вущини. І вони витягують вущини і складають сюди мед в баночки. І то називається сотовий мед.